Я був в Польщі, там в 2003-24-му, му виходить, 3-4, й й ми ходили на на канал ТФН-24. Це польський канал, який запустився. А він ні, на ще там був так, 3-й, у 2001 році, коли сталися теракти в, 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 в Нью-Йорку. І тоді цей канал, який тільки вийшов на інформаційний ринок в Польщі, він на цій хвилі, власне, цих терактів він пішов дуже вгору. Для поляків це щось було інформаційний канал. І ясно, що на таких подіях будь-яке будь медіа воно набирає висоту, якщо правильно побудувати діяльність. Але те, що мене вразило тоді, що у них дуже технологічно вибудований процес. Ви хотіли зробити це тут? Так, ну, це треба було зробити. Тому, Не що вони хотіли купити навіть п'ятий канал, приїжджали представники і там. Якщо я не помиляюся, пан Сойка ходив, дивився у нас, що як працює все. А в них високо ну Уявіть собі, що ви потрапили з космічного корабля в... на ферму. І він ходив, так, дивився каже: оце все, що у нас автоматизовано, у вас значить, роблять люди. Та? Тобто, ви вручну, реально, ви вручну робите те, що робить. Ви через це пішли з п'ятого каналу, тому що вас не чули? І через це в тому числі. Тобто, там не було сенсу лишатися і далі вручну. Колупатися. Була деградація П'ятого каналу, скажіть? Ну, звісно, що була. Ну, я як глядач її бачив. Ну, Дійсно, була. І мало того, тобто думка, з якою рахувалися під час революції, до революції, там навіть було якесь правління, після революції дали зрозуміти, що. Твоя думка тут нікому не треба. От, Революція грінащить. вже відбулася. Революція відбулася, тому всі вільні. Та. і в принципі, ні, там була пропозиція, скільки тобі дати грошей, щоб ти рот не відкривав і лишався тут як вигляді якогось символу. Не захотіли брати, ні, ну це нічого не ну це значить, що ти себе більше нікуди не продаси ніколи.